вражаючи броньовані військові машини, здатні долати будь-який тип місцевості, які оснащені вдосконаленими системами та використовуються для транспортування піхотних військ і забезпечення підтримки. Це 10 найпотужніших бойових машин піхоти у світі. Десяте місце. Type 89. Це легка та надійна машина, виготовлена у Японії. Вона зроблена зі зварної сталі, оснащена композитною бронею і може бути оснащена динамічною бронею. Оснащена системою нічного бачення, лазерним локатором і кількома перископами. Має довжину 6 метрів 70 сантиметрів, а важить 27 тонн, вміщає 10 пасажирів. Двигун потужністю 600 кінських сил, розвиває швидкість 70 км на годину і має запас ходу 400 км. Всього було виготовлено понад 120 одиниць. З 1989 року він перебуває на озброєнні сухопутних сил самооборони Японії. Дев'яте місце. Аскот. Це потужний і надійний бронеавтомобіль, виготовлений в Іспанії. Розроблений для забезпечення максимальної мобільності та універсальності. Його модульна конструкція дозволяє налаштовувати його відповідно до різних типів місій. Він виготовлений зі зварної сталі, оснащений реактивною бронею та може бути оснащений системою лазерного попередження. Має довжину 6 метрів 80 сантиметрів і важить 26 тонн. Вміщає 11 пасажирів. Двигун потужністю 720 кінських сил, розвиває швидкість 72 км на годину і має запас ходу 500 км. Він почав виготовлятися в 2002 році і знаходиться на озброєнні в країнах Австрії та Іспанії. Номер 8. ZBD-04A. Це легкий і універсальний транспортний засіб, виготовлений у Китаї. Він розроблений для адаптації до будь-якого середовища та може виконувати операції амфібії. Оснащений передовими системами огляду, модульною бронею та лазерними пристроями попередження. Його довжина становить 7 метрів 20 сантиметрів. Важить 24 тонни і вміщає 10 пасажирів. Він має двигун потужністю 590 кінських сил та розвиває швидкість 75 км на годину і має запас ходу 500 км. Всього було виготовлено понад 1900 одиниць. Із 1999 року він перебуває на озброєнні сухопутних військ армії Китаю. Сьоме місце. К-21. Це універсальний і стійкий автомобіль, виготовлений у Південній Кореї. Він оснащений системою нічного бачення, системою виявлення загроз і пристроями протихімічного захисту. Може використовуватися як амфібія і здатен перетинати водойми зі швидкістю 6 км на годину. Його довжина становить 6 метрів 90 см. Важить 25 тонн і вміщає до 12 пасажирів. Він має двигун потужністю 750 кінських сил, який розвиває швидкість 70 км на годину і має запас ходу 500 км. Загалом було виготовлено понад 450 одиниць, і він знаходиться на озброєнні в Південній Кореї. Номер 6. Курганець-25. Ця машина була виготовлена в Росії. Це повна амфібія і виготовлена з алюмінієвого сплаву. Її башня працює з дистанційним керуванням і оснащена системами активного захисту. Має довжину 7 метрів 20 сантиметрів, вага 25 тонн і вміщає 11 пасажирів. Він має двигун потужністю 800 кінських сил та розвиває швидкість 80 км на годину і має запас ходу 500 км. Додам від себе. Всі ми вже знаємо Росію. Скоріш за все, ось ця машина нічим не краща за консервну банку, адже ми знаємо пропаганду і дезінформацію РФ. Номер 5. М2. Бредлі. Це швидка та маневрена машина, яка була виготовлена в Сполучених Штатах. Вона призначена для швидкого транспортування та захисту піхотних військ. Його швидкість та маневреність дозволяють йому утримувати стрій поруч з М1 Абрамс. Виготовлений з алюмінію та оснащений додатковою сталевою бронею. Його довжина становить 6,5 метрів, важить 30 тонн і вміщає до 10 пасажирів.
Він має двигун потужністю 675 кінських сил, розвиває швидкість 66 км на годину і має запас ходу 400 км. Зараз він експлуатується в таких країнах, як Сполучені Штати та Саудівська Аравія. Номер 5. Redback. Це потужний і надійний автомобіль, виготовлений у Південній Кореї. Розроблений для забезпечення максимального захисту та мобільності в суворих умовах, його система залізного бачення дозволяє екіпажу бачити крізь транспортний засіб. Він був розроблений південнокорейською компанією Hanwha Defense для австралійської армії. Має 6 метрів 90 сантиметрів в довжину, важить 42 тонни і вміщає 11 пасажирів. Двигун потужністю 1000 кінських сил, розвиває швидкість 65 км на годину і має запас ходу 520 км. Номер 3. Lynx. Це потужний і універсальний автомобіль, виготовлений у Німеччині. Розроблений для поєднання найвищого рівня захисту та мобільності в будь-якому середовищі. Його модульна конструкція дозволяє адаптуватися до будь-якого типу місій та оснащена системою виявлення загроз. Має систему автоматичного супроводження цілей. Його довжина – 7 метрів 70 сантиметрів, важить до 44 тонни. Вміщає 11 пасажирів. Він має двигун потужністю аж 1140 кінських сил, який розвиває швидкість 70 км на годину і має запас ходу до 500 км. Наразі він перебуває на озброєнні Збройних сил Угорщини. Другий номер. Puma. Це потужний і легкий автомобіль, виготовлений у Німеччині. Він розроблений, щоб надавати пріоритет мобільності та безпеці пасажирів, і характеризується передовим обладнанням. Обладнаний передовими системами огляду та зв'язку. Може бути оснащений додатковою бронею. Він має довжину 7 метрів 60 сантиметрів та важить 31 тонну. Має місце для 9 пасажирів. Двигун потужністю 1088 кінських сил, який розвиває швидкість 70 км на годину та має запас ходу 600 км. Всього було виготовлено понад 350 одиниць, і з 2009 року він перебуває на озброєнні Збройних сил Німеччини. Перший номер. CV-90. Це високопродуктивний та стійкий транспортний засіб, виготовлений у Швеції. Розроблений для забезпечення максимальної мобільності та маневреності на найскладнішій місцевості. Він характеризується великою універсальністю та високою живучістю. Має довжину 6,5 метрів, вагу близько 37 тонн і вміщає 11 пасажирів. Двигун потужністю 1000 кінських сил, розвиває швидкість 70 км на годину і має запас ходу до 900 км. Існують різні спеціалізовані варіанти. Зараз він експлуатується в кількох європейських країнах, таких як Швеція, Норвегія чи Фінляндія. Я дякую вам за перегляд цього відео, і не забудьте написати в коментарях, на яку тему ви б хотіли наступний ролик. До нових топів!